Добрий вечір. Це тема дня. Станом на 9 годину 15 квітня на Миколаївщині зафіксовано 22 підтверджені випадки захворювання на COVID-19. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської облдержадміністрації. Проводиться епідеміологічне розслідування та визначення контактних осіб. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай підтвердила, що в Миколаєві коронавірус виявили у 6-річної дитини, яка перебувала у дитячій лікарні з пневмонією. За її словами, дитина знаходилась в окремому боксі. Зараз пацієнтку перевели до центру лікування інфекційних хвороб. Стан середньої тяжкості. Виявляють коло контактних осіб. Поширення коронавірусу впливає на психологічне здоров'я людей. На Миколаївщині цей вплив має особливі значення. Адже до 11 квітня в області не було жодного підтвердженого випадку захворювання. Сьогодні їх вже 22. Як поширення вірусу впливає на психологічне здоров'я людей? Наскільки важливо вчасне, повне і достовірне інформування громадян про ситуацію, загрози і способи протидії вірусу, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. В студії начальниця Миколаївського обласного центру громадського здоров'я, практичний психолог центру психічного здоров'я Оксана Баланська. Оксана Юрівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Оксана Юрівна, скажіть, будь ласка, чи бракує сьогодні миколаївцям вчасної, повної і достовірної інформації, і як це впливає на психологічний стан людей? У нас дуже багато інформації. Річ, мабуть, прежде всього, повинна йти о том, каково качество цієї інформації. Не секрет, що тот, хто предоставляет інформацію, як правило, предоставляет її в якомусь контексті. Новостные издания, которых у нас сейчас много, разные люди, которые доносят эту информацию, не всегда ее доносят корректно, с одной стороны. С другой стороны, наверное, никто из нас не будет спорить с тем, что тема ковида на сегодняшний день – это та тема, которая, ну, превалирует. То есть то, о чем мы говорим, так или иначе касается на сегодняшний день пандемии. И информации море, она крутится постоянно, она постоянно повторяется. Для того, чтобы, есть такое сленговое, наверное, словечко, да, смотрибельными были новости или читаемыми были новости, естественно, каждый, кто подает эту информацию, как правило, пытается внести в нее нечто свое, чтобы привлекло внимание и заставило эту новость досмотреть до конца. І ще більше налякати людей, і так? Ще більше людей испугать. А в этом плане у меня есть один простой очень, ну, наверное, такой совет, которому стоит прислушаться. Безусловно, нужно понимать, чем мы имеем дело. Нужно знать, какова ситуация с заболеваемостью, ну, как в стране в целом, не знаю, как в том населенном пункте, в котором мы живем, ну точно. Но для того, чтобы быть в курсе, достаточно одной-двух новостных информаций или одного-двух изданий, которые вы, интернет-издания, может быть, печатные издания, которые вы прочитаете. Не нужно пытаться эту информацию получить непрерывно в течение всего дня. Из разных джерел, из разных источников, потому что таким образом мы просто увеличиваем свою тревожность. Объективно у нас не увеличивается количество полезной для нас информации. Что такое полезная информация? Это та информация, которая позволяет нам принять правильное решение, вести себя правильно, с пользой для себя, для своих близких, сложившейся ситуации. Для этого достаточно знать основные меры предосторожности и достаточно знать, какова ситуация на сегодняшний день с заболеваемостью у нас в том населенном пункте, в котором мы находимся. И этого достаточно. И этого достаточно, и будет целесообразно, если это будет так. Если мы начинаем искать и потреблять эту информацию постоянно, если мы проанализируем, что мы слышим, да, есть заболевание, оно распространяется, на данный момент нет единого протокола лечения, нет специфических препаратов, нет вакцины. Что с нами происходит? Мы начинаем все больше и больше бояться. Как только мы теряем свое душевное равновесие, как только мы начинаем бояться, мы начинаем на самом деле вести себя нерационально, мы начинаем совершать ошибки.
Так вот, для того, чтобы одной из мер действенной профилактики болезни является сохранение душевного спокойствия. Для того, чтобы сохранить душевное спокойствие, достаточно получить достаточный, в данном случае лучше дозированный объем информации и не рассматривать все те источники, которые могут и хотят эту информацию нам внести в уши. З 13 квітня на сайті Служби безпеки України опублікована інформація про викриття агітаторів, які поширювали в інтернеті фейки про коронавірус. Давайте подивимось. У період дії карантинних обмежень через пандемію COVID-19 Служба безпеки України виявила 154 агітатори, які поширювали фейки про коронавірус. СБУ також заблокувала понад 2000 відповідних інтернет-спільнот із загальною аудиторією понад 700 тисяч підписників. Кіберфахівці служби постійно аналізують інтернет-контент подібної тематики, який здебільшого поширюється з російського інформаційного простору. Він спрямований на створення штучної паніки або містить заклики до порушення умов карантину. Зокрема, серед виявлених 154 осіб служба вже встановила 8 інтернет-агітаторів, які діяли за завданням російської сторони. Такі агітатори працювали в Одесі, Дніпрі, Львові, Херсоні та Києві. Слідчі служби безпеки розпочали кримінальні провадження за статтями 109 і 110 Кримінального кодексу України, тобто за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Інформація про інших 146 осіб спрямована до Національної поліції. Третина з них вже притягнуті до адміністративної відповідальності за поширення неправдивих чуток, які можуть викликати паніку чи порушення громадського порядку. Це тема дня. Оксана Баланська у нас в студії. Оксана Юрівна, будь ласка, ваш коментар з приводу того, що ми зараз почули. Когда нам говорят, когда до нас доносят какую-то информацию, мы эту информацию воспринимаем и начинаем действовать или корректировать свое поведение в соответствии с тем, что мы узнали. В данном случае нужно сказать, что информация, которая до нас, которую мы воспринимаем, должна нам помочь правильно построить алгоритм своих действий. В этом смысле есть официальная информация, которую распространяет Министерство охраны здоровья Украины, Центр общественного здоровья Украины, где прежде всего акцент ставится на том, как должен себя человек вести в условиях эпидемии для того, чтобы не заболеть. Я считаю, что будет очень правильно, если мы напомним эти очень простые правила. Это прежде всего, если есть такая возможность, максимально избегать контакта с большим количеством людей. Если есть возможность оставаться на самоизоляции, это оптимальный вариант. Если такого варианта нет, максимально безопасно себя вести. Что значит вести себя максимально безопасно? Это не находиться в местах скопления людей, соблюдать социальную дистанцию. Это рекомендованная дистанция, ну, было бы хорошо порядка 2 метров. Сейчас говорят даже порядка 4 метров. Если вы чувствуете какое-то недомогание, вы кашляете, чихаете, обязательно пользоваться маской для того, чтобы не заразить окружающих. Что касается маски, тоже мы должны понимать, что эта маска должна отвечать требованиям, она должна задержать аэрозоль, грубо говоря, который выделяется. В этом плане просто двухслойные маски красивые, которые шьются из материи, не отвечают этим требованиям, мы должны понимать. И вы знаете, наверняка и вы, и все, кто нас смотрит, не один раз видели, как человек, подходя или к магазину, или к кассе в магазине, он понимает, что его не обслуживают без маски, что он делает? Он залазит себе в карман, достает очень многоразового использования одноразовую маску, которую он уже использовал 25 раз. Все, что он мог получить на эту маску, он получил. Он ее одевает на лицо и уже
подходит, чтобы его обслужили, или он идет к остальным людям, которые находятся в помещении. Такое поведение, безусловно, только увеличивает риски заболевания у людей, которые пользуются таким, ну, хочется сказать, в кавычках, средством защиты. При использовании маски мы должны понимать, что маска должна либо стираться, либо обрабатываться каким-либо другим образом. Есть инструкции по обработке масок. Это проглаживание и стирка, обработка спиртом. Это не должна быть маска, которая у вас хранится без обработки. Это должно быть все выдержано. Что касается рекомендаций людям, каким-то образом себя вести, то, что касается социального поведения, распознать фейк, наверное, это задача все-таки спецслужб. Для человека достаточно понимать, что тема достаточно ответственная. Почему ответственная? Мы мало еще знаем все о коронавирусе, поэтому комментировать эти темы должны официальные источники. Официальных источников у нас два. Это Министерство охраны здоровья и это Центр громадского здоровья. Все остальные источники в этом плане являются неверифицированными. Если говорят о этой инфекции, об этом вирусе другие источники, они должны ссылаться на официальные источники. Да. Если есть ссылка, да, можно этому источнику верить. Карантин – це унікальне соціальне явище, що змусило переглянути свої пріоритети, звичний спосіб життя. Так вважає Тетяна Іванова, практикуюча психологиня, про явище у психіці людей, появу яких спричинив карантин, далі у коментарі Тетяни Іванової. Будь ласка. Починається, власне кажучи, тривога, тому що постійне знаходження вдома, постійне накопичення негативної інформації призводить до того, що психіка просто не справляється із тим шквалом емоцій, які викликають обмеження пересування та потік певної інформації, статистики і так далі. По-друге, це перехід на нові умови праці. Зазвичай це дистанційна праця у багатьох, або взагалі втрата роботи внаслідок карантину та обмежень. Тому це також підвищує рівень тривожності людини, тривожності за майбутнє, про забезпечення себе, своєї родини і так далі. Якщо говоримо про дистанційну роботу, це і дистанційна освіта в родинах, де є діти. І виходить так, що батьки мають працювати дистанційно по роботі, діти мають отримувати дистанційну освіту, плюс батьки мають їм в цьому допомагати. Тому різка зміна діяльності і непідготовленість до неї призводить до певних напружень у поведінці людини, призводить до появи певних негативних емоцій в емоційній сфері людини, накопичення цих емоцій. Далі ми з вами говоримо про тих людей, які, наприклад, мають проблеми зі здоров'ям або от працюють з людьми з панічними атаками, і у них на фоні цієї інформації про хвороби і так далі накопичується також негативні емоції, стан погіршується, люди хвилюються за своє здоров'я, люди хвилюються за те, як не захворіти, або, може, вони вже захворіли, тобто певні невротичні прояви поведінки присутні. І все разом із цією ізоляцією, з інформаційним голодом, можна умовно так сказати, бо люди не мають доступу до соціуму зі зміною діяльності, воно призводить до того, що ми маємо певні негативні наслідки для психіки людини. Можуть виникати конфлікти у родинах і так далі, і тому подібне. Можна говорити багато, але варто зауважити наостанок, що ситуації, звісно, бувають різні. Все залежить від того, як ви їх сприймаєте. Чи як шанс занепасти духом, чи як шанс розібратися у тому, що вас бентежить. Це був коментар Тетяни Іванової, практикуючої психологині. А наші кореспонденти звернулись до миколаївців з питанням, як вони проводять час на карантині. Давайте подивимось. Дома телевізор на огороді. То уборочка, то все перета, а потім покупаємо кейсворди,
кроссворды. И сидим, гадаем, вот так вот, а то телевизор включаем. Сидим дома, уроки делаем, все. И так он иногда он выходит на улицу, потому что собака все-таки требует. У нас дача есть, и иногда на даче. Это спасает, иначе можно плакать хочется, когда это кончится. Игры, сериалы, все как обычно. Что-нибудь бы делал, но ни гвоздя не купишь, ничего. Ну, то все. Обучение, работа, то, что на удаленке осталось. Да и, в принципе, все. Стараюсь какие-то физические нагрузки делать, которые возможны, в принципе, в условиях квартиры. Я выхожу с собакой гулять, у меня есть собака. Хожу с палками за домом у нас, мы живем над рекой. Там никто не ходит, вот я выхожу. А так дома вышиваю, готовлю. А что делать? Телевизор смотрим. Все в телефонах. Чаще начались просто видеться, общаться с детьми. Вот и все. Це тема дня. Оксана Юрівна, будь ласка, як уникнути погіршень? От сразу, якщо можна, да? Буквально якщо, крайню фразу, да, прокоментувати. Человек говорит, вот все время в телевизоре. Когда мы воспринимаем информацию, давайте понимать, что мы хотим увидеть. Ведь наше настроение в значительнейшей мере зависит от нас самих. Мы находим то, что мы ищем. Если мы будем искать негативные новости, мы будем себя потенцировать, мы будем испытывать тревогу. Чего больше всего боится человек? Больше всего, самое страшное, это неизвестное. А нам все время говорят сейчас с экранов телевизоров, и в определенной мере это правда, что вирус новый, мы не совсем понимаем еще, как будет развиваться ситуация, вот ищутся пути решения. Черпайте для себя информации ровно столько, сколько вам надо, сколько вы сможете использовать в своей практической жизни. Развивается эпидемия, значит, я должен просто увеличить себе меры собственной безопасности. Я должен позаботиться о своих близких, привезти им продукты питания для того, чтобы у них не было необходимости ходить в магазин, если это люди уже пожилого возраста. Если есть необходимость или нет другого времени, времяпрепровождения вы для себя не нашли, и вы находитесь перед телевизором, найдите для себя какую-нибудь светлую комедию или светлый какой-то фильм и посмотрите его. Не ищите новости весь день. Воспринимайте и смотрите ровно столько новостей, сколько вам нужно для, для того, чтобы быть информированным. И коллега говорила о людях, у которых уже есть определенные психологические сложности, психические заболевания. Мы должны понимать, что это отдельная категория людей, которая нуждается в помощи специалиста. И сейчас, наверное, та ситуация, которая есть, она действительно способствует обострению у них этих проблем. Я хочу напомнить, что в Николаеве продолжает работать центр психического здоровья. Он находится на второй экипажной 4. Там есть специалисты, которые готовы оказать помощь таким людям. Если есть необходимость помощи, за ней нужно обращаться. Кстати говоря, есть такая особенность. К специалисту мы знаем, что человек не может обратиться в рамках гарантированного пакета, да, государством медицинских услуг, если он не заключил договор с семейным врачом. Так вот, помощь психиатра и психолога выходит за эти рамки. К этим специалистам человек может обратиться без направления врача, который его наблюдает на первичке. Поэтому все, кому такая помощь нужна, правильно не дожидаться какого-то кризиса, а если они знают, что они уже обращались в соответствующие учреждения, проходили лечение, обращаться. Когда помощь нужна, нужно об этом сказать, не чекати, а обратиться. Да. В період карантину люди більше почали звертатись за допомогою до психологів. З якими питаннями найчастіше звертаються та як легше перенести карантин, ми пропонуємо відеоматеріал наших хмельницьких колег. Будь ласка. Хмельничанка звернулася за онлайн-консультацією до психолога. Дівчина погодилась, аби знімальна група була присутня під час заняття. Як поводити себе вдома і не зійти з розуму? Як спокійно
реагувати на те, що ми не можемо покидати домівки. Зараз ви бачите частину заняття. Психологиня Альона Маримонська показала нам декілька технік. Аби зняти напругу, допоможе наступна. Ручки помили, пальчиком поводили легесенько по своїх губах. Тут знаходяться певні точки, які допоможуть вам через процеси дії на пам'ять, допоможуть вам заспокоїтись. Наступна вправа є універсальною і допоможе зняти інформаційне навантаження, каже Альона Маримонська. Беремо листочки і пишемо. Мене зараз турбує те-то, те-то. І весь оцей поток ваших думок переводити на папір. Ви написали тут текст. Що ви робите? Не перечитуючи жодного листочку, ви оце рвете і викидаєте в смітник. Жодної стрічки звідси перечитувати не можна, тому що це інтелектуальне сміття, яке було в вашій голові. Альона Маримонська розповідає, що зараз у період карантину кількість звернень збільшилась. Звертаються люди різного віку. Звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома. Сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Питання батьки і діти – це друге ключове питання. Ну і, звісно, є дуже мало таких звернень стосовно насилля. Насилля психологічного в першу чергу. Є категорія людей, які звертаються, тому що їм страшно захворіти. Самим актуальним є питання фінансів. Створіть 5 правил для сім'ї, які дуже ключові. Перше правило. В кожного має бути своїх 15 хвилин. Це час на себе, який рятує від багатьох моментів. Дивіться якісь фільми, мультфільми, те, чого раніше не було. Це можуть бути настольні ігри, навіть якщо ви ніколи до цього не грали. Моменти тактильних дотиків, яких так не вистачає. Обійми дійсно є порятунком від стресу. Складайте план на день, і таким чином у вас буде чітко розмежовано. От графік, по цьому графіку тоді ми їмо, а тоді займається тато, тоді мама, тоді дитина. Коли дитина така активна, дуже їй потрібно багато задач ставити. Тоді вона не буде знати, де себе діти. Це тема дня. Оксана Юрівна, зараз ми побачили відеосюжет наших хмельницьких колег. Там дуже багато було різного. А якщо, повертаючись до нашого менталітету, колег, то, що ми советуємо, є такий враг у тривожності. У тривожності основний враг – це определенність. Поэтому, якщо ви встали утром і не треба там записувати і потім це рвати, конечно, если хочется порвать, можно, но особого смысла в этом не вижу. Просто составьте себе план дня. Если вы будете понимать, что у вас есть задачи, которые вы перед собой поставили, и вы понимаете, как вы будете переходить от одной задачи к другой, выполняя их в течение дня, это достоверно снизит ваш уровень тревожности. Вы таким образом структурируете, организовываете свой день. Это на самом деле достаточно здорово и очень просто сделать. Кроме этого, действительно, есть много вещей, на которые нам не хватает времени в нашем обычном круговороте. Ну, так уже сложились обстоятельства. Если мы находимся на самоизоляции, можно воспринять это как некий фатум. Мы не очень переживаем по поводу дня или ночи, дождя или прихода к нам холодной погоды зимой. Постарайтесь это воспринять просто как данность. Если я ничего не могу по этому поводу сделать, или если мои действия не будут разумными, не принесут мне пользу, я просто по этому поводу не буду переживать. Я постараюсь найти в этом какие-то позитивные вещи, может быть, сделать то, до чего руки не дошли все время до этого, а может быть, прочитать какую-то книгу, может быть, я не знаю, рассадить цветы. Но сделать какое-то действие, которое мне принесет моральное удовлетворение. Тобто у нас зовсім не залишається часу, Оксана Юрівна. Тобто використовувати з користю те, що зараз відбувається. Да. І постараться знайти в этом какие-то для себя плюсы. Оксана Юрівна. Оставаться здоровым. Ну що ж, за плюси, себя. Так? Да, спасибі, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студію. Оксана Баланська, гість нашої студії сьогодні. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день.